Ми розпочинаємо новий проект. Громадська організація «Охтирський молодіжний центр» у співпраці з громадською організацією «Будуємо Україну разом» та з «Червоним Охтирським хрестом» буде облаштовувати укриття в місті Охтирка. Ми знаємо, що це дуже важливе питання зараз для нашої громади. Тому ми беремо на себе відповідальність якийсь ремонт, якісь облаштування. «Червоний хрест» бере на себе зону відповідальності наповнити. Ми трохи нижче дамо інформацію, що саме буде наповнюватись. Ми публікуємо заявку, де ви можете залишити запит на те, що вам потрібно. І через деякий час ми з вами зв'яжемося.